Ну, погроза одна була, але не більше. А що чим погрожували? Вбити. Вони кажуть, їхня рідна російська. Ну, то не йде до Росії. Так, ми грішні, що досі говоримо так, чи говоримо російською. Розмовляти, щоб мені тяжко. Мені, щоб слово речення сказати, думати треба. Я їм не сочувствую. Я би їх назад не прийняв. А що таке паляниця, знаєш? В Тернополі вуличним музикантам заборонили співати російською мовою. Точніше, дозволили лише україномовні пісні. З початком Великої війни на вулицях Західної України побільшало російської мови, зокрема з вуст переселенців, через що в соцмережах часто бачимо навіть цькування тих, хто сюди приїхав і так і не зміг перейти на українську. А ви з Тернополя? Так. А як ви ставитесь до того, що в Тернополі заборонили російською мовою виконувати музикантам пісні на вулиці? У нас війна в країні проти Росії. Про що ви Правильно. говорите? Про що тут говорити? Ну, наприклад, є пісні російської, які теж проти війни. Росію, слухайте там кльова музика, йдіть туди слухайте. У нас зі своєї музики валом дуже хороший. У мене на квартирі живуть 4 людини з Харкова. Вони вчать, я їм говорю, панове, вчіть українську. Якщо ви тут, вчіть українську. Вчать? Ну, ломано, але стараються зі мною говорити. Це образа для вас, що вони приїхали, не поважають? Не образа, але неповага. Ми приїхали в Тернопіль з'ясувати, чи дійсно місцевих дратує російська мова і чи намагаються переселенці таки остаточно перейти на українську. А пісні яких виконавців російськомовні ви раніше виконували? Агата Крісті, Єгор Летов, телевізор. Свої особисті, вони були переважно російські, бо мені так звичніше було. А ви приїхали під час війни в Тернопіль, чи ви раніше тут жили? Під час війни А звідки? з Харкова. Я особисто вважаю, що мова, вона не винна, що люди такі. І її забороняти це не дуже нам допомагає. До вас колись, коли ви співали російською в Тернополі, хтось виставляв претензії? Таке було? Так було. Щоб ви не співали? Так. А ви що на це казали? Ну, коли не було заборонено, казав, що це не заборонено і що взагалі можна. І навіть є люди, які це підтримують. А коли б зробили, просили не співати російською, конфліктів не було? Тобто ви казали, я буду далі співати і все? Чи були конфлікти? Ну, погроза одна була, але не більше. А що, чим погрожували? Вбити? О, Господи, це місцеві? Ні, по-моєму, не місцеві. Що є. Переселенцям ви раді, що сюди їдуть. Ну, ви знаєте, залежить від переселенців. А якщо не говорять російською мовою? Я кажу, тоді давайте попрацюємо з вами. Давайте порозмовляємо трошки українською. То ви не сваритеся, але просите Я не говорити. сварюся. Ну що ви, для чого сваритися з людьми, які звикли завжди розмовляти російською мовою? Він звідти прийшов, він вже не може через тиждень говорити по-українськи. Я їм сочувствую. А ті, що наші українці, рідненькі мої, що втікають в Польщу туди далі, з Тернополя, я їм не сочувствую. Я би їх назад не прийняв. Зараз тільки їх незамітно. Бо колись, як приїхали, то такими бригадами ходили, кучами. А зараз от вільно, спокійно, немає нікого, не чують. Видно було, що переселені, тому що українського слова не було чути. Ага, більшість говорили російською, так? Так. А вас то дратувало, що вони російською говорять чи ні? А що своєї рідної мови не знати? Вони кажуть, їхня рідна російська. Ну, то не йде до Росії. А то вже 8 років війна йде, а вони ще російською. Я б давним-давно вже забув ту російську мову і ту росіян. Дітей, солдатів нищать, а їхньою мовою говорять. Тут уніжатися перед цим. Значить, треба бути, я так кажу, бути дідом, але гоноровим.
Злата, ти давно займаєшся фігурним катанням? Вторий рік. Другий рік? Так. В Маріуполі ти теж, в Маріуполі та раніше займалася? Так. Ковзанка в Маріуполі вже не вижила? Ні, вони її зруйнували там наприкінці лютого. Просто почали сходити з розуму. Я написала таке, дуже таке дивне було відчуття. Я написала, як Все на сторінці, так, в соцмережі? я так, щоб ніби прощальне письмо, тому що батьки мої були, мама з бабусею рядом, свекров з чоловіком в іншому місці, ми з ними вже не мали зв'язку. Ви вирішили тут перейти повністю на українську, бо ви вважаєте, що це там не маєш права тут російською говорити на Західній Україні? Така гостеприємність, що ти відчуваєш ту підтримку людей. Тобі хочеться намагатися бути не тільки вдячним на словах, але й також розмовляти з людьми так, як вони звикли. Хотілося живого спілкування. І розмовний клуб – це не тільки про українську мову, яка дуже нам гарно дається в колі людей, які є носіями, вони це дуже гарно роблять, дуже красиво розмовляють. І мені завжди подобалася українська мова. І ми коли приїжджали на Західну Україну, до Львову, мені дуже подобалось спілкування українською мовою. Просто ми так народилися в Маріуполі, на сході України, де всі, більша частина розмовляла російською мовою. Так, є в садочках, в школі привчали. Ми так в биту завжди розмовляли російською мовою. Земляніка. Суниця. Добре. Черніка. Чорниця. Молодець. Шиповник. Я не було. Ні. Шиповник. Шипшина. Це я знаю. Шипшина. На який день війни ви зрозуміли, що пора організовувати в Тернополі мовний клуб? Дивіться, я з початку війни зрозуміла, що я йду воювати. Однозначно, беззаперечно, йду воювати, де можу бути успішною і корисною. І ми знаємо, що якщо програє педагог, то виграє ворог. Ось спочатку були сітки. А вже пізніше, так, напевно, що зрозуміла, що такою незрадливою зброєю для філолога є слово. І так зародився наш клуб. 28 березня вже у нас було перше заняття. На першому занятті скільки було людей? На першому занятті було 40 осіб. Вони були розділені на дві групи. Ми, власне, і так зараз працюємо, але багато наших друзів вже повернулися в свої домівки, і тому у нас постійно така відбувається ротація. Хтось від'їжджає, хтось новий приєднується. Ми волонтеримо. Ці курси абсолютно безплатні. До речі, безкоштовно неправильно, правильно безплатно. Так? Від слова «коштовний» – це дуже дорогий, а безкоштовний – це що, не дуже дорогий. Так що правильно говорити безплатний. Дорогі друзі, добрий день, рада вас бачити, як ваш настрій? Файне слово, яке в нас? Діалектне. Оскільки ми в файному місті Тернополі, то воно в нашому товаристві допускається. Правильно сказати, як? Чудовий, гарний, добираємо синоніми? Прекрасний, добре. Чарівний. Далі? Пропозиції? Сонячний. Красний. Красний є, це застаріле слово, але його можна. Красний значення хороший, красивий. Літній. Прекрасно. Розмовляти українською було бажання завжди.
Завжди, да. Завжди було бажання, тому тут така нагода, чому ні. Ще вдома почали розмовляти українською. Як війна почалася? Як війна почалася, була така емоційна потреба розмовляти українською, тому що таке почалося, що якось російською не дуже хотілося спілкуватися. Але це ваша рідна мова російська? Ну так, і окупанта російська. То в мене є альтернатива українська, а в нього нема. Я не хочу розмовляти тою мовою, поки окупант розмовляє тою мовою. Ви звідки приїхали? З Авдіївки. А як давно ви в Тернополі? Неділю. Тиждень. Тиждень. Ну ви на курсах оцих мовних вже скільки разів були? Другий сьогодні. Як воно вам, а скільки вам років, якщо не секрет? 77. Наше воно вам 77 років. Ну, як живу в Україні і хочу розмовляти на українській мові. Я читаю на українському і як його, господи, і писати можу. А розмовляти, щоб мені тяжко. Мені, щоб речення сказати, думати треба. Але найсильніший, оце мені важко дається і. От такі склади дається важко. Але хочу сказати два слова насчет рускомовних, чому бомблять. Так, ми грішні, що досі говоримо так, чи говоримо російською. Але, от дивіться, ми не скорені, ми з українською душею. Ось, да, казали по-руськи, на жаль, це страшне. Це мова... Взагалі, от, українська дійсно солов'їна, душевна така, а вони не сприймають, що ми ненавидимо ту російську менталітет, навіть, не знаю, як сказати поки що, але не скорені, ми живемо вільно. І хай говоримо по-русски, говорили, я не буду ніколи говорити російською, але от вільні, дух другий, і живемо краще, і все. Не можна порівняти, не можна. У мене, ми говоримо російською, але у мене з перших хвилин пішов син на Майдан, потім Кульчицького, доброволець в АТО, і досі захищає. Ви якось приймаєте ці жарти про що ті, хто не хоче говорити українською, що в них ніби не така щелепа? Дійсно? Так. Ні, я і сама жартую дуже. І сьогодні сказала, що треба постріляти нас всіх, якщо ми не заговоримо українською. З нами гарно займаються. Ми співали, на нас витрачають час. А якщо ми не заговоримо, це буде самовбивство. Преступлення, як сказати. Злочин, страшний злочин. Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода, синій. Не просто вчити мову, вчити і культуру українську, тому що без культури не могла б бути цілісна інформація про Україну для тих людей, які тої інформації не мають. Так само разом на піснях вони ще краще вивчають мову, вони можуть запам'ятовувати ті слова, і це їм більше подобається. Ніхто нам не нав'язував, і я не вважаю, що мовне питання – це причина. Штучно і надумано. Це штучно все. Це придумано росіянами для того, щоб захватити нашу рідну неньку Україну і
повернути Радянський Союз, а нам цього не треба. Мені мама телефонує і каже: доця, ти вже майже українською розмовляєш? А я кажу: ну так. А як же ж ти приїдеш і будеш там розмовляти? А я: ну як приїду, буду розмовляти українською. Вона не може цього зрозуміти, тому що всі будуть біля мене, майже всі розмовляють російською. Але якщо я прийняла таке рішення, то, як то кажуть, мені пофіг. Чому боротьба за українську мову зараз настільки принципова під час війни? Бо ми знаємо, що багато тих, хто воює на фронті, теж говорять російською, і, можливо, навіть їх ображає, що а що такого, це моя рідна мова. Тому що це і наша ідентичність, це наші кордони. Чи всі переселенці, які приїхали в Тернопіль, мусять перейти на українську? Вибір кожного, але впевнена в тому, що те, що тут зародилося в нашому клубі, звучить і буде звучати, матиме продовження і проросте золотим зерном в тих куточках України, в які після великої перемоги повернуться її діти. Що вони там продовжують говорити українською, вже не повернуться назад на російську? Однозначно. Яся, що ти їш? Полуницю. Полуниця? Угу. А що таке паляниця, знаєш? Хліб. Гоша в нас приїхав зі Слов'янська, а Яся в нас із Запоріжжя. Ага, перший клас йдуть, так? Ідуть в перший клас, тому що вони навчалися в садочку там в себе, але хочуть, що... Але батьки. Ну, родився я в Запоріжжі. Народився. То ти говориш українською, чи ти тільки тут заговорив? По-российски, но мне тяжело пока говорить по-украински. Ви в садочку російською розмовляли, так? Ну ні, не по-українськи старалися. Тобто поки батьки там займаються на уроках, діти... Ми працюємо тут, але ми не академічно. От ми сьогодні малювали вишиванки, дізнавалися про народні символи, про народні обереги. Кожен раз ми про якусь квітку, яка є символом України. В такому плані, щоб діти... Діти переходять у вас на російську, чи такого не буває? Є, починають, тому що одразу діти не дойдуть, скажімо так, не почнуть розмовляти українською мовою, якщо спілкування в сім'ї було російськомовне. Навіть якщо навчання в школі було українською, сім'я вдома спілкується російською мовою, дітям важко одразу це зробити. Поляниця. Поляниця. Я розказую трошки російською, ну потім українською. Я вчусь українською. А звідки ти? Із Дніпра. Ми цю червону калину підіймемо. Якийсь потрібен час для того, щоб людина звикла, прийняла своє внутрішнє рішення. І ось це рішення і допомагає зробити наш клуб. Тому що, як нам кажуть наші викладачі, це лагідна українізація. Ось, ну мені це так до вподоби, така от лагідна. Хочеться говорити. Горить, палає техніка ворожа, наша Україна.